потрібні письменники, які знову нас піднімуть. Я не продаю своє видавництво. А є мертвий письменник, якого можна воскресити? Він не мертвий, але, можливо, Гаррі Шоу. Я думала, він помер. Глянемо на його контракт. Мені не вижається. Скажи, що я читаю правильно. Його видворили з Ірландії за непристойну поведінку. І він мало не застрелив помічницю, бо сплутав її з ведмедем. О, ми на ведмеді! Ми на ведмеді! О, як це взагалі можливо? Забирайтесь. Я Люсі Стенбрідж з видавництва Стенбрідж. Світу нічого від мене нахрін не треба. Може, у вас завалялося кілька рукописів? Або ви влаштовуєте турне, або я редагую книгу. Лише турне. Ще мені потрібен віскар, Джонні Вокер Блек Лейбл, кубинські сигари та смажені горішки. І сіллю, будь ласка. Так захоплююче. Це ж книжкове турне, чому б дещо не зачитати? Гаррі, це рецензент газети «Таймс». Ненавиджу критиків. Пепсі Бсурна! Письменник, який прославив це місце, стане тим, хто його знищить. Яка іронія? Я не розумію, хіпстери ж мають любити старі речі, вінтажні платівки, комунізм. Чому книга не продається? Ми просто не досягли критичного попадання. У мене скоро серце стане з цим попаданням. Мистецтво – це не пропаганда, це вираження істини. Ваші слова. Інколи людині потрібно виражати амбіції. Наприклад, я хочу курити і сягати одночасно. І хто він? Письменник у важкі часи? Геть ідеї. Наливай. Репетиції, я буду ведучою. Що надихнуло вас на створення книги? Я випивав, і в мене не було грошей. Люди вже почали перемикати канал. Ти топиш його спадщину в болоті. Ти божевільна. Я знаю. Тепер ви офіційно бестселер. Треба було підпалити себе раніше. На кого ти вирішився? Я принаймні сам книги пишу.